vandaag vanmiddag hier op het Stadhuisplein bijeen bent gekomen voor de Internationale Dag van de Vrede. Een dag die in het teken staat van verbinding, begrip voor elkaar en samenleven. En dat zijn geen lege begrippen en ook hartstikke nodig. Zeker als we kijken naar de vele internationale conflicten. Хижим птахом, руйнів на ворожих силах, розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила. Вороги серця порожні, та стає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного весні. Дніпро загоїть рани, добре буде все, ти чуєш, Україна не здолана. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Стоїмо.